Вадімчик ще до того, як нас поклали в лікарню, почав боліти. Але були такі симптоми, що вже треба було швидко викликати. Вікторія Коваленко трирічного сина привезла до інфекційної лікарні з підтвердженим діагнозом ковід та з температурою під 40. За день злягла і сама. Чоловік говорить, перехворів вдома. Ми просто гуляли по ТРЦ, по Черкасах їздили, по магазинам гуляли. Ну, хто знає, де. Скрізь воно може бути. Вікторія говорить, їм із сином пощастило. У лікарні вони провели менше тижня і вже готуються на випуску. Натомість в реанімації вільних ліжок вже немає, розповідає завідувач відділення Олександр Шиленко. Найчастіше його пацієнтами стають люди з важкими супутніми хворобами. Їх вік при цьому не критерій. Дуже підступна хвороба, якою при повному благополуччі залишаються шанси хворого померти. Проте з часом, каже лікар, ковід втрачає свою агресивність і шанси одужати зростають. Враховуючи досвід попередніх років, вони готові до будь-яких сценаріїв. Ліжковий фонд реанімації можуть збільшити вчетверо. Але динаміка захворюваності на оптимістичні прогнози не налаштовує, говорить завідувачка приймального діагностичного відділення Анна Безносюк. Тобто захворюваність у нас дуже сильно збільшується, це дуже швидко, дуже стрімко. Особливо це помітно не тільки по дорослим, а й по дітям, діти молодшого віку. Це навіть дуже часто і частіше, скажімо, всього, це дошкільнята, діти дошкільного віку. У них симптоми, в принципі, схожі з гострою респіраторною інфекцією. Якихось особливостей немає при коронавірусній інфекції. Нині міська інфекційка вже задіяла додатковий ліжковий фонд тимчасового стаціонару, який розгорнули на базі пологового будинку під час попередніх епідемій. Там лікування отримують 36 пацієнтів, говорить головна лікарка закладу Світлана Волгіна. Початок нової хвилі ковіду, за її словами, черкаські інфекціоністи зустрічають у всеозброєнні. У нагоді стали запаси, які лікарня зробила ще на початку повномасштабного вторгнення. Рекомендації кожному лікувальному закладу були такі, щоб ми зробили запаси в медичних препаратах, в засобах індивідуального захисту і в всіх інших витратних матеріалах, які необхідні для лікування пацієнтів. Так що оці всі запаси, які ми робили, пов'язані із ковідом, пов'язані з військовими діями, вони нам дають змогу повноцінно зараз забезпечувати пацієнта повністю лікуванням, включаючи противірусні препарати. Додатковий медичний персонал, говорить Світлана Волгіна, інфекційна лікарня добирає, як тільки виникає потреба. Механізми відпрацювали протягом попередніх епідсезонів. Марія Гаврилян, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.